Кривий Ріг став шостим українським містом, до якого з інспекцією приїхала команда «Доступно.UA». Наша мета, щоб в Україні було безбар'єрне середовище, і кожна людина могла пересуватися і отримувати ті самі послуги і можливості, що і інші люди. Разом з тим ми мотивуємо їх, але не зобов'язуємося, типу, що от всі прямо візьмуть і реалізують. Впродовж дня активісти «Доступно.UA» та місцевої громадської організації «Рух без меж» проінспектували центр міста на комфортність для його мешканців та гостей. Перевіряли торговельні центри, кав'ярні, кафе, крамниці, аптеки на доступність та зручність. Такого ми ще не бачили. 1 градус, ну, має бути десь гірше. 6-8% нормально, 10% це вже не всюди дозволяється, 12% – це небезпечно. Щороку з'являються десятки пандусів тактильних смуг. Нещодавно почали зводити навіть нові доступні зупинки. Однак переважно всі об'єкти будуються із порушеннями, говорить засновник проєкту «Доступно.UA» Дмитро Щебетюк. Так відбувається не того, що це нормально і я можу піднятися. Так відбувається того, що в мене є певні навики, але це типу капець перешкоди, за яку мені, ну, мені не прикольно стояти, коли купа людей дивиться, як я це роблю. Ірина – спортсменка. Каже, що їй потрапити всередину цієї аптеки було нескладно. Але для її знайомих з більш складними травмами подолати цей шлях вже випробування. Дуже умовне питання доступності, тому що я, як людина з помірно розвинутими руками, могла би скористатися цією аптекою. Правда, виникла б проблема зі стійкою, бо важко простягати гроші на велику висоту, я ще й маленька ростом. От, але людина з менш розвинутими руками, з травмою шийного відділу хребта, їй би було трохи проблемно переїжджати тут по довгому пандусу. Єдиним закладом, який впродовж інспекції отримав спеціальну наліпку доступності, стала невеличка крамниця. За результатами перевірок активісти хочуть створити онлайн-карту з мобільним додатком закладів країни, які, на думку команди «Доступно.UA», є комфортними для усіх. Їх рекомендують відвідувати як такі, куди дійсно варто зайти. Марина Яйцова, Артем Кравченко, Микола Думашов, Суспільне, Дніпропетровщина.